Центри в Ірпені, Обухові, Білій Церкві, Борисполі, Яготині, Славутичі та Броварах працюють щоденно. Люди все більше долучаються до процесу набуття колективного імунітету від ковіду. За червень було провакциновано 1,5 мільйона осіб. До червня, тобто з 24 числа, коли почалася вакцинація, було щеплено трохи більше, ніж 1,2 мільйона. Тобто в червні нам вдалося збільшити темпи вакцинації в кілька разів. Майже 100 тисяч українців отримали повторний курс вакцинації. Темпи прискорилися. За добу в середньому проводиться 50-60 тисяч щеплень. Прогрес, він є, він очевидний. Центрів масової вакцинації відкрилось в країні уже 200, і це дуже добре. І це все свідчить про те, що вся держава, вона реально працює і намагається підвищити темпи вакцинації. Втім, навіть після отримання щеплення не варто розслаблятися та нехтувати правилами безпеки і особистим захистом. Окрім того, бракує масової інформаційної кампанії, що донесе інформацію про необхідність вакцинації до кожного куточка країни. Тим часом вже з'явилася бета-версія ковідних сертифікатів. Сертифікати є трьох типів. Перший тип – це вакцинація, другий тип – це ПЛР-тест негативний, і третій тип – це клінічне одужання. В Україні є регуляція щодо обмежень по строкам цих типів сертифікатів. Вона прийнята на рівні нормативно-правового акту постанови Кабінету міністрів України. Але далі ми будемо проводити консультації з іншими країнами і вже розуміти, наскільки симетричними можуть бути наші умови. Наразі Міністерство цифрової трансформації працює над розробкою ковідних сертифікатів, аби вони повністю відповідали європейським стандартам. Ольга Маляренко, інформаційна агенція «Погляд».